Назвіть страву на букву О. Ну і за традицією, той, хто не назве, той готує останню страву. Я почну. Омлет. Оладки. Овочі гриль. Осетр в маринаді. Оливки. Це ж не страва. Ну, не знаю, на святвечір рахується. Не підходить? Гаразд, я інше скажу. Оселедець під шубою. Добре. Овочеве рагу. Окорошка. Особуко. Та ну, перестаньте. Ви зараз вигадуєте якусь страву. Нову. Слухай, це традиційна страва Ломбардії. Будь ласка. Ломбардії? І що, його це замість, там замість золота здають? Такі будки стоять і люди оце... Так, добре, 5. Так, Чотири. Олів'є. Овочевий пиріг. Орігано. Я знаю, що це спеція. Все, я здаюсь, добре. Тоді готуємо овочевий пиріг. З вас рецепт. Починаємо з начинки. Нарізаємо баклажан, кабачок та солимо їх. Та обсмажуємо, поки овочі не підрум'яняться. Далі нарізаємо цибулю і помідори. І також обсмажуємо. Завдяки антипригарному покриттю сковорідок Брізоль нічого не пригорить. Вводь на сайті Брізоль промокод TikTok і отримай знижку 15% на всі сковорідки, казани та інші товари. Для тіста сметану змішуємо з сіллю, цукром та розпушувачем. Потім додаємо яйця. Перемішуємо і поступово висипаємо борошно. Покриваємо частиною тіста нашу форму, яку змазали маслом. І додаємо наші овочі, які потім покриваємо залишком тіста. Ставимо пиріг в духовку. 190 градусів, 30 хвилин. Прикрашаємо зеленню і готово. І без м'яса, і смачно. Круто. Ти молодець.